Насправді я сама прийшла до Бога, прийшла в церкву через дитяче служіння, через різні літні табори. Але в той же час я зрозуміла, що я недостатньо усвідомлювала, наскільки дитяче служіння важливе і наскільки воно справді впливає на майбутнє дітей. Коли я реєструвалась на дідаску, я очікувала, що тут буде більше різних педагогічних секретиків, я дізнаюся більше про Біблію, більше розумітиму Біблію. І це справді було 100%. Але те, що найбільше вплинуло на мене особисто і на моє подальше служіння, це зміна фокусу від того, що дитяче служіння – це щось несерйозне, це просто, щоб скинути кудись дітей під час основного служіння, щоб вони не заважали. Це більше, ніж навіть просто розказати їм якусь біблійну історію і пограти з ними в ігри. Це про те, щоб самому зрозуміти біблійну істину, зрозуміти, як вона впливає на тебе, і потім поділитися цим з дітьми. І це не вийде робити щиро, якщо Бог не впливає на тебе особисто. І я це зрозуміла про себе, я зрозуміла, що це вплинуло на моє серце, і це те, що змінює ставлення до служіння загалом. І за це я найбільше вдячна дідаска. Це така глобальна зміна, яка потребує багато часу, і ще буде потрібно багато часу, щоб цьому навчитись. Але це те, що дійсно впливає, як на мене, так і на служіння. Звичайно, навчання навчанням, але будемо чесні, те, що було найбільш цінним особисто для мене, це люди. Люди, з якими ти знайомишся протягом навчання. Тому що ми завжди очікували ось цього часу наступної сесії для того, щоб побачити своїх друзів, щоб разом поїсти чіпсики і мак в кімнатах і спілкуватись про все на світі і підтримувати одне одного. Тому, звісно, я неймовірно дякую викладачам, які вкладали дуже багато часу в нас, навіть на перервах відповідали на наші безкінечні запитання. Але ось наші студенти, люди, з якими ти починаєш дружити, і навіть після закінчення навчання ми продовжуємо спілкуватись, реагувати на сторізи одне одного, ділитися ідейками для наступних проєктів і таборів. І це справді та спільнота, яка дуже надихає, і це одна із найважливіших речей, яку я тут отримала. Тому дуже раджу приєднуватись як мінімум для такої спільноти і для таких друзів, яких ви тут знайдете.